На телеканалі «Репортер. Чергова студія». Ми спілкуємося з кандидатом юридичних наук, моїм добрим знайомим Владиславом Дроновим. Говоримо про військовий стан з юридичної точки зору, тому що багато співвітчизників, співгромадян наших земляків не все знають з точки зору там юридичних прав, заборон, обов'язків. Отже, Владиславе, давай з тобою сьогодні ми поспілкуємося саме на цю тему. Так, вже більше місяця триває війна. З юридичної точки зору, військовий стан, розкажи, будь ласка, що повинні знати наші співгромадяни. Давай такий лікнеп проведемо для наших, для одеситів і для наших глядачів. Так, вітаю, Віталій. Дійсно, вже більше місяця ми живемо в нових реаліях економічних, соціальних, в першу чергу військових, безумовно, гуманітарних, психологічних. Але в першу чергу воєнний стан – це правовий режим, тому з точки зору права і можна про нього в першу чергу говорити. І я думаю, що от якраз зараз, можливо, один з тих моментів, коли час якраз розставити деякі моменти на свої місця, тому що вже, можливо, змінюється певне сприйняття людьми ситуації, яка склалася, так, щось стабілізувалося, люди по-інакшому починають себе вести, тому час розставити деякі моменти. Головне, що... До того ж, взагалі правове життя України сьогодні, правотворчі процеси, вони є дуже інтенсивними. Навіть я не знаю, чи можна уявити, що коли-небудь стільки було змін в законодавстві, як це відбувається сьогодні. Тобто ця інтенсивність, вона також актуалізує ці питання, тому що дійсно встигати слідкувати за всім цим сьогодні стає складним. Якщо говорити, що це таке воєнний стан, то в першу чергу тут необхідно звернутися до закону України про правовий режим воєнного стану. Це дійсно особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях, в нашому випадку, на всій території, у разі збройної агресії, загрози нападу, за інших підстав. Ну, у нас зрозуміло, що є агресія, яка існує вже, а не тільки загроза. Передбачає цей правовий режим, з одного боку, надання нових повноважень органам влади, органам військового командування, військовим адміністраціям, органам місцевого самоврядування для того, щоб відвернути цю загрозу, для того, щоб впоратись з наслідками. З іншого боку, передбачається можливість обмеження конституційних прав та свобод людини і громадянина та також законних інтересів та прав юридичних осіб, звичайно, що в межах певного часу. Так, як це взагалі було, ну, розповідай далі, якщо будуть уточнюючі питання, буду ставити. Щоб я би лише хотів додати, що насправді не так давно, відносно недавно, в нас вже запроваджувався воєнний стан у 2018 році. Але тут одразу можна побачити низку відмінностей, тому що, ну, по-перше, тоді не було такої масштабної агресії, тому інакше це виглядало. Тоді, в принципі, також було все проведено за процедурою, про яку ми, я думаю, ще окремо скажемо. Так? Відмінністю було те, що тоді його було впроваджено не на території всієї держави, а в окремих місцевостях, причому тих, які їх було достатньо багато, але вони були визначені як такі, які мають кордон з Російською Федерацією, з невизнаним Придністров'ям, чи вихід до Чорного та Азовського морів. І от, що, до речі, цікаво, що тоді, наприклад, області, що мають кордон з Республікою Білорусь, в них не було запроваджено воєнний стан, ну, мабуть, виходячи з того, що тоді реалії були дещо іншими. Ну, тоді але, просто принципі, на території Білорусі не летіли ракети, я так поясню для наших людей. Так, ну, я так сказав, реалії були іншими, так, я думаю, що ми ж розуміємо, про що йдеться, що дійсно тоді Білорусь так не розглядалася, як також країна-агресор, в принципі, як це сьогодні відбувається. Насправді тоді громадяни не відчули на собі таких заходів, обмежень. Більше, в принципі, тоді говорили про неможливість проведення виборів, так, це було центральним питанням, ну, врешті-решт,
вибори були призначені, воєнний стан було скасовано і так далі. Я би хотів одразу, щоб знову таки, чому актуально говорити про це і зараз теж. Воєнний стан не треба сприймати як якесь беззаконня. Навпаки, ми живемо в ситуації, коли повинна бути і дисциплінованість власна, необхідно контролювати і свою поведінку, і органи влади повинні діяти в межах закону. Для обмежень, які вводяться, про які ми скажемо, для всіх них є певний порядок їх встановлення, є певні органи влади, які мають на це повноваження, тому я би порадив одеситам для того, щоб більше орієнтуватися, таки, знаєте, ну, не вірити одразу усім повідомленням, які я там десь в соцмережах, хто щось розповів, десь там в чатах дому і так далі, так? А в першу чергу керуватися інформацією від органів влади, які, власне, і мають повноваження встановлювати такі обмеження. Ну, в першу чергу, це військова адміністрація в Одесі. Якщо ми говоримо про обмеження, то мається на увазі теж та ж комендантська година, яка постійно там варіюється, змінюється, теж обмеження там продаж алкоголю. Головні обмеження – це виїзд там чоловіків за кордон з 18-60 і таке інше. Тобто, ну, це головні, про які люди більш за все питають. Ну, це таке, про моніторити. Дійсно, ну, поступово ці обмеження запроваджуються. Ми бачимо, що десь щось пом'якшується, скажімо так, десь навпаки нові вводяться. До речі ж, за день до воєнного стану ще в нас був надзвичайний стан на деяких територіях, але ми його, можна сказати, що і не встигли відчути, тому що вже було запроваджено воєнний стан, і це, я думаю, було, звичайно, це є більш відповідаючим обставинам та загрозам та тим заходам, які можуть вживатися. А що стосується, я би ще хотів все-таки слова буквально сказати про порядок, тому що необхідно говорити не тільки про порядок ведення стану, а ще й про ті можливості, як він може припинитись або як його може бути скасовано. Ми всі бачили, що пропозиції вносить Рада національної безпеки та оборони. Якщо президент з ними погоджується, він видає відповідний указ. Цей указ є одним з ключових документів якраз сьогодні, яким і регулюється нинішній режим воєнного стану. Тому що саме цей указ президента, він містить обґрунтування, він містить територіальні межі. В ньому ставляться завдання військовому командуванню та іншим органам влади. І він же містить вичерпний, і це необхідно підкреслити, що вичерпний перелік конституційних прав і свобод людини, громадянина, які відповідно можуть обмежуватись, і юридичних осіб також. Ми бачили, що в принципі Верховна Рада виконала те, що вона повинна була виконати, зібратись на засідання. Указ було оприлюднено відповідно. Тобто тут можна сказати, що процес був. Він цей процес з одного боку складний в плані того, що задіяні вищі органи влади. З іншого боку, він достатньо простий в тому, що все детально розписано. Там не так багато, скажімо так, етапів, а саме запровадження стану його введення. Що стосується того, коли він може припинитись, так? Ну, робити прогнози щодо якихось дат складно, так, нібито є певна стабілізація, але це все складно говорити. Тут відрізняється припинення та скасування, так? Якщо ми кажемо про припинення, то це тоді, коли вийде термін вже цього подовженого стану воєнного. Якщо вийде термін, його не буде запроваджено знову, то відповідно, він припиняється. Що стосується скасування, ну, якщо до закінчення строку, який було встановлено, обставини зміняться, загрози будуть усунені, то тоді його може бути скасовано вже окремим рішенням. Тобто ми можемо повернутися в ситуацію 2018 року, коли військовий стан буде у нас, ну, поділено за регіонами. Тут безпечно, тут небезпечно. Я розумію, що теоретично небезпечно усюди, тому що у нас незахищене небо і ракети падають усюди. Але чи теоретично є така можливість?
Ну, вона, безумовно, є, скажімо так, не теоретична, а юридична. Так? Вона законодавством, безумовно, перебачена, тому що, в принципі, можна або дочекатись, коли спливе термін дії цього воєнного стану, а потім ввести новий вже на окремих місцевостях, так, або скасувати його та ввести на місцевостях, тобто тут можливі сценарії, звичайно, що після введення на всій території можна потім ввести вже в окремих місцевостях, де буде більше загрози. Ще важливий момент з точки зору міжнародного права, як наша законодавча база щодо військового стану, військового положення, ну, корелюється там з тим, що прописано в міжнародних законотворчих документах. Ну, звичайно, що міжнародним правом, в принципі, передбачена можливість обмеження певних прав та свобод людини та громадянина. Так? Ну, коли ми будемо говорити конкретно про обмеження, то воно, можливо, потім ще проясниться окремо. Це так зване право на дерогацію, тобто право держави відступити від своїх зобов'язань, в тому числі взятих за міжнародними документами. В принципі, ці норми, вони є і в такому фундаментальному ключовому документі, як Загальна декларація прав людини 48-го року, як Міжнародний пакт про громадянські політичні права 1966 року, Європейські конвенції з прав людини, в інших регіональних конвенціях це є. Необхідно враховувати також стан необхідності, так? Тобто це той стан, коли держава може якраз обмежувати права. Є певні критерії, я думаю, всі їх називати там і не буду, але в принципі головне, що обмеження, що запроваджуються, вони повинні бути не більшими, аніж ті, які необхідні для усунення загрози, для стабілізації ситуації і так далі. Тобто не більше. Є там певні процесуальні вимоги, в принципі, це в тому числі ми кажемо про те, що в Україні вони були виконані в плані прийняття цього рішення. Необхідно повідомити Генерального секретаря ООН, наприклад, це один з тих моментів, так, про те, що в Україні обмежуються права та свободи, щоб Організація Об'єднаних Націй про це була повідомлена. В принципі, також було надано відповідне доручення Міністерству закордонних справ України з цього приводу, тобто тут також було виконано. Є, безумовно, деякі права, які обмежуватись не можуть. Це також встановлено різними документами. Ну, наприклад, право на життя, так, воно не може бути обмежено, хоча це знову таки не стосується тут питань там самооборони і так далі. І так далі. Тобто, це в нас є. Ми знаємо, що там були окремі рішення щодо можливості вбивства окупантів і так далі. Ну, це окрема тема. Ну і, звичайно, норми міжнародного гуманітарного права, тобто це право, яке діє в нас під час збройних конфліктів щодо поводження із військовополоненими, щодо охорони об'єктів і так далі, і так далі. Тобто там окрема галузь, яка, безумовно, діє, тому що в нас має місце ще й збройний конфлікт. Ще таке уточнююче питання. Ми говоримо про обмеження там прав людини. Більшість наших співвітчизників, ну, розумні люди, вони все розуміють, щось десь перетерпіти. Ну, зокрема, Одещина, добре, що більш-менш спокійно, нормально. Але чи можемо ми припустити, що знайдуться такі наші співгромадяни, які це утискання прав, там, свобод, якось не так зрозуміють і підуть жалітися в Європейський суд з прав людини? Такі можуть бути варіанти? А Європейський суд з прав людини скаже: ні, у вас же військовий стан, це прописано законом, треба перетерпіти. Ваші права тут, ну, самі розумієте. Ну, це така гіпотетична. Ні, ну, вона, я думаю, цілком ймовірна ситуація, що хтось буде звертатись, в тому числі до Європейського суду з прав людини. Я не виключаю, що це буде, скоріш за все, якісь випадки все-таки будуть. Тому що ми розуміємо, що одна справа – те, що прийняті відповідні документи на вищому рівні, скажімо так, а є ще питання реалізації цих обмежень на місцях. І гарантувати, що у всіх місцевостях, всіми відповідними посадовцями все буде додержано, ми ж не можемо, як і в мирний час, так, безумовно, і у воєнний час, при воєнному стані. І я думаю, що Європейський суд з прав людини якраз буде керуватися, в першу чергу, Європейською конвенцією, буде дивитися, там, в принципі, практика вже є щодо обмежень прав людини, так? Це ж
не перший випадок, вони якраз і будуть дивитися на те, чи все розмірне, і так далі, і так далі. Тобто, чи виконані усі вимоги, які необхідні бути. До речі, якщо згадати, що зовсім недавно, так, ми також мали, скажімо так, спірні питання щодо обмежень прав людини у зв'язку з розповсюдженням коронавірусної інфекції, так? Ну, зрозуміло, що тоді дискусії було більше, тому що і саме ставлення до самої інфекції цієї, так, недостатнє десь розуміння, як вона розповсюджується, що дійсно необхідно, а що ні, воно призводило до багатьох дискусій, до конфліктних ситуацій, як в магазинах, так і от ми якраз, в принципі, так у студії репортеру обговорювали ці питання напередодні виборів. Ми говорили про це. І тоді навіть було звернення пленуму Верховного суду України до Конституційного суду було подання з приводу того, чи законні, чи конституційні ці обмеження на свободу пересування, тому що ми знаємо, там закривались регіони і так далі, в плані перевірки документів і тому подібне. І тоді Конституційний суд, він, в принципі, розглянув, але закрив це провадження, тому що на той момент, відповідно, постанова Кабінету міністрів, вона втратила чинність, а Конституційний суд розглядає тільки те, що діє. І через це він не виніс рішення щодо конституційності або ні цього документу, тому що там було рішенням Кабінету міністрів. Але при цьому було відзначено, що в принципі подібні обмеження вони повинні запроваджуватись законом, а не підзаконними актами. Тобто, фактично, там можна робити висновок про те, що Конституційний суд погодився з тим, що не було додержано необхідного порядку, так, тобто запровадження, наприклад, надзвичайного стану, тому що там була загроза епідеміологічна, так, а потім вже запровадження обмежень. Сьогодні знову таке ми розуміємо, що з одного боку процедура була додержана і введена воєнний стан, а потім вже можливі обмеження. Ну, я думаю, що ми нарешті вже до них все-таки так дійдемо і поговоримо. Ну і по-друге, загроза є очевидною, на відміну від того недостатнього розуміння того, що було пов'язано з коронавірусною інфекцією, там де, ну, не завжди ми бачили, чи справді там необхідно ті самі перчатки носити, чи ні, і так далі, і так далі. Тобто, це зрозуміло, дякую за відповідь на це питання. А тепер щодо обмежень, заборон, яка є у тебе думка щодо цієї ситуації? Ну, ми бачимо, що, ну, є відносно заборон, ну, не заборона, а обмеження пересування, ну, наприклад, тих же блокпостів. А кілька тижнів тому десь трошки регулювали це питання, дороги більш-менш вільні в Одесі, тому що були там запитання, були дискусії щодо цього, але це не всі там заборони і не всі, скажімо так, незручності, які зараз ми переживаємо під час цього воєнного часу. Яка у тебе думка з цього приводу? Ну, тут я не буду, безумовно, зупинятись на кожному можливому. Так, звичайно, основні. Їх там більше 20, і частина з них вже були запроваджені, частина, можливо, будуть запроваджені, деякі, я думаю, що все-таки до них не дійде. Тому що, коли ми взагалі дивимося, які це можуть бути заходи, ми повинні дивитись, ну, звичайно, Конституцію в першу чергу, в будь-якому випадку, закон, про який я вже сказав, указ президента України про введення, де, до речі, є перелік того, які можуть бути обмежені права, і розпорядження Кабінету міністрів також від 24 лютого про план запровадження та забезпечення заходів здійснення правового режиму воєнного стану в Україні, який вже, скажімо так, більш конкретно розписав, які органи відповідають за ті чи інші заходи і так далі. Щодо указу президента, який є все-таки першим документом, який і визначає, що можна, що не можна, то в ньому, в принципі, вказано, що уся перша частина цієї статті, усі заходи, які передбачені, тобто, знову, там їх 24 цих заходи, всі вони, в принципі, можуть бути. Є перелік статей Конституції, які містять права, які можуть обмежуватись, в принципі, це відповідає цьому ж закону, так воно з цим виходить. Надаються повноваження
відповідним органам щодо запровадження заходів. Це органи військового командування, військові адміністрації, які були створені, ну і далі вже органи місцевого самоврядування, місцеві органи державної влади і так далі. Отже, що може бути? Ну, звичайно, що посилення об'єктів інфраструктури, державних об'єктів, так, не завжди ми знаємо про те, де були посилені ці режими і так далі, але, в принципі, я думаю, що, можливо, це і не потрібно. Так, знати всім, тому що тут вже є, можуть бути питання таємниці. Може бути запроваджена трудова повинність, але тут я одразу також скажу, що там є свій порядок запровадження, тобто повинно бути рішення відповідних органів, воно повинно бути оприлюднено, і лише потім людей можуть дійсно задіяти до виконання якихось робіт. Це не стосується військовослужбовців, не стосується тих, хто і так задіяний в оборонній сфері. Є гарантія оплати за таку роботу і так далі. Тобто, ну, людям не потрібно там якось думати, що можуть зупинити просто на вулиці і надати команду йти працювати там десь. В інтересах оборони, для потреб оборони. В принципі, люди і так задіяні за власним бажанням в багатьох цих процесах, тому я думаю, що до повинності доходити не буде. Звісно, що можуть використовуватись підприємства, їхні потужності, їхні ресурси. Таке достатньо гостре питання, я думаю, яке, в принципі, ну, можливо, так наряду з повинністю воно виникає у людей, це питання вилучення майна можливості. Так. І приватного, і комунального. Люди, коли чують про воєнний стан, одразу, я думаю, багато хто думає, чи не будуть вилучати мене. Дійсно, це можливо. Знову таки, чітко у встановленому порядку, за рішенням відповідних органів, з оприлюдненням інформації про те, що такі вилучення можуть бути. Тобто це необхідно перевіряти, дивитись, чи є це. Є відповідні документи, які встановлюють порядок цього, тобто необхідність скласти відповідний акт, оцінити, оплатити одразу це майно, але якщо немає такої можливості, то, в принципі, там допустимо і після цього це зробити. В районах, де відбуваються бойові дії, там ще більш спрощений порядок цього. Якщо до прикладів, то ми знаємо, що там в деяких регіонах сільгосптехніку вилучали, наскільки я знаю, для цього. Є повідомлення про те, що вилучають автотранспорт у водіїв, які керували ним на тверезому стані. Знаю, що і в Одесі така інформація була. Я скажу так, що я зараз не можу сказати, чи коментувати, чи законно там це відбувається, чи ні, тому що треба бачити ці протоколи, бачити це. Ці акти, як вони там були складені, сподіваюся, що все було зроблено, як потрібно було зробити за законом, тому що, в принципі, з офіційних повідомлень деяких там управлінь Національної поліції в областях, так, в принципі, там йдеться про те, що потім будуть ці питання після закінчення воєнного стану, будуть ці питання вирішуватись. В будь-якому випадку вживати алкогольні напої, після цього сідати за кермо, це безвідповідально й у мирний час, а тим більше, коли воєнний стан, коли в Україні війна. Тобто, взагалі, краще утриматись від вживання алкогольних напоїв. До речі, продовжуючи вже про алкогольні напої, так, один з заходів – це можливість обмежити продаж алкогольних напоїв, і це було зроблено, ми знаємо, було заборонено. Потім з'являлася інформація деяка, там, що десь скасована, вона не підтверджувалась, тому знову таки хочеться людей закликати перевіряти інформацію, але тепер вже була надана інформація від начальника Одеської обласної військової адміністрації Марченка про те, що з 1 квітня дозволяється реалізація алкогольних напоїв, але там слабких до 30. І 5 годин, я розумію, сьогодні працювало. Відчинялось таке окно. Ну там з 9 до 15. Спорядження з 9 до 15, так, але знову таки заборонено продаж військовослужбовцям алкогольних напоїв. І, в принципі, Марченко він вказав на те, що якщо буде погіршуватись криміногенна ситуація, будуть правопорушення і так далі, то, в принципі, він може достатньо швидко знову заборонити реалізацію алкогольних напоїв. В нього на це повноваження є, тобто
Можуть це стосуватись лікарських засобів, якийсь окремий режим роботи цих підприємств. Комендантська година, так, дійсно. Знову таки, скажімо, найбільш така, найбільш один з тих заходів, про які люди найбільше знають, можливо, воно у свідомості ДСПВ. Його дійсно було встановлено, достатньо швидко так його було встановлено. Десь 4 рази вже змінювався час. У цей час заборонено перебувати на вулиці в будь-якому випадку, тобто або пішки, або на транспорті і так далі, за винятком лише тих, хто має спеціальні перепустки. Ну, це екстрені служби. Ми, в принципі, знаємо так, що коли вже на вулиці там пусто, ми вікно можемо побачити, як пересуваються якісь там автомобілі швидкої допомоги медичної тієї самої, тому що вони, безумовно, можуть пересуватися. Але окрім часу, ще є деякі обмеження щодо території, скажімо так, щодо місць. В декількох областях, в Одеській також вже було заборонено відвідувати ліси, так, ну, для того, щоб там не переховувалися і так далі. В Одесі окремо є про узбережжя, і були випадки порушення цих вимог, які там закінчувались, скажімо так, трагедіями, так? Тому що були попередження. Якщо є попередження, треба якось їх слухати. Ну, я так вважаю. Ну, безумовно. Безумовно, сьогодні потрібно виконувати всі ті приписи, які зроблені. Не час зараз говорити, а я хочу піти гуляти на море, і нічого мене не цікавить, я тоді піду. Тому що це не тільки порушення встановлених вимог, це ще й ризик великий. Владиславе, дякую за змістовну розмову. Ми вже близько півгодини спілкуємось. Я пропоную через деякий час знов з юридичної правової точки зору обговорювати основні моменти військового положення. Хотілося б, щоб воно раніше закінчилося, але ми розуміємо, що це не від нас залежить. Збройні сили України, дякуючи їм, зараз все більш-менш спокійно в Одесі. Але ситуація напружена. Будемо стежити обов'язково. І пропоную за декілька днів зв'язатися, списатися, зателефонувати один одному і так, бачити. Безумовно, тому що, в принципі, так, є ще заходи, які впроваджені, які можуть бути впроваджені. І крім того, я повторюсь, що правове життя є дуже активним, кожного дня з'являються якісь нові рішення, тобто говорити тут багато про що є. Я би на завершення лише хотів сказати про те, що дійсно треба реагувати правильно на рішення відповідних органів, тому що часто їх потрібно, ці рішення, ухвалювати миттєво, цього вимагає ситуація. Потім іноді насправді вони ж коригуються. І той самий комендантська година, та сама так її час, і в принципі от з алкогольними напоями вже є пом'якшення. Ситуація з блокпостами, яку ти згадав також, так? Там же потім Міністерство внутрішніх справ вже звернулось до цього питання в плані того, що необхідно впорядкувати цю мережу блокпостів, так, тому що працівники саме Національної поліції повинні там обов'язково бути присутні. Тобто це все враховується і змінюється, тому необхідно, коли є якісь заборони, все-таки їх виконувати. І ще раз хочу закликати громадян користуватися лише офіційними перевіреними джерелами, так, не читати, що там написали в чаті будинку, і ти потім це робити. Ну, я так кажу, тому що це ж так і є, так? Люди читають, потім в них звідки з'являється ця інформація. Тобто, побачили якесь повідомлення в такому чаті, наприклад. Так, приблизно ви орієнтуєтесь, до чиїх це повноважень може відноситись. Наврешті-решті ту саму сторінку військової адміністрації на Фейсбуці, тому самому вже в крайньому випадку подивіться і там буде написано так, це чи ні, чи це просто хтось вигадав і закинув якусь дезінформацію, тому що різні можуть бути моменти. Так що будьте пильними, бережіть себе. Дякую. Дякую. До наступних зустрічей в ефірі. Владислав Дронов, кандидат юридичних наук, наш провідник в світ всіх правових юридичних новин щодо військового стану в Україні. На все добре, побачимось і почуємось.